22 січня українці святкують День Соборності. У Києві вже 12-й рік на честь цього свята об'єднують ліві і праві береги. Так, акція «Живий ланцюг» символізує акт злуки Української Народної та Західноукраїнської Народної Республік. Цього року Соборна Україна святкувала соту річницю. Саме у січні 1919-го на Софіївському майдані в Києві оголосили велику злуку, а у 1990-му зробили перший живий ланцюг до Дня Соборності. Тоді близько 3 мільйонів людей, взявшись за руки, з'єднали Львів і Київ. З того часу живі ланцюги до Дня Злуки утворюють по всій країні і за її межами. Ми також долучились, прийнялися цим духом. Дуже класно, насправді, тільки в такі моменти, коли довкола стільки людей, які є життєрадісні, які несуть той запал, який є і в тебе, тоді ти приймаєшся цим на 100%. Я надзвичайно задоволений, це дух патріотизму тут повсюди був, і в запах, і в запахах, і в рухах, і в усіх людях. Я приходжу з 1990 року, ще коли перший раз ще була так. Дуже 12 років. Так. А на мосту вже теж не перший раз. Мені тут дуже комфортно, якесь дуже. Я себе почуваю, як в сім'ї великій. У столиці на мосту Патона відбувся вже 12-й живий ланцюг соборності. Організатором акції є Козацьке братство «Спас» в голові з Вадимом Васильчуком. А ми хотіли би показати, що країна єдина, що молодь вміє це робити радісно, святково, цікаво. І так народилася акція. У нас багато. Сьогодні дуже я радий, що 100-річчя соборності все-таки ми дійсно гарно відсвяткували. У нас справді багато людей. А ми кожного року робимо якусь родзинку. Цього року для нас були це, от ви бачили, дими. Тобто ми зробили синьо-жовті дими. Хотіли таким чином ми вшановували 22 січня загинули перші загиблі на Майдані. Учасники акції символічно об'єднали береги Дніпра, рухаючись назустріч двома колонами. Лівий берег уособлював Українську Народну Республіку, а правий – Західноукраїнську. Кожна колона несла свою частину 30-метрового прапору. Посередині ці умовно різні держави єдналися в одну сильну незалежну Україну і співали національний гімн. Після єднання люди, запаливши шашки, вшановували пам'ять героя України Сергія Нігояна та всіх, хто віддав життя за вільну Україну. Акція завершилась у теплому колі однодумців та зі словами «Одна, єдина, соборна Україна». Розаліна Богданович, Лілія Лісова для «Укрінформ».